Всім привіт, моє шанування. Ось закінчив чергове замовлення, але хотілося б декілька слів сказати, зробити заміри, якби і для себе, і можливо вам комусь буде корисним це. Так ось, поступило мені таке замовлення, треба було подумати на тему, мало бути дві пари рук, складені отаким чином, і посередині серця мав бути присутній морський вузол, міцний морський вузол. І якби напис 10 років дружби дорогому брату. І ще було завдання, щоб була якась скринька і ящичок, щоб це все складувалося. І якби поличка, типу п'єдесталчик такий. Ось таке замовлення. Вже матеріал, підбирання матеріалу, сама композиція, виконання, фінішне оздоблення, це вже було також, якби я мав пропонувати як майстер. Ну от, вийшло, то, що ви зараз бачите. На даний момент замовниця цілком довольна, я довольний, ну також як майстер, також мають свої якісь питання до цього вироба. Ну, але все ж таки давайте більш детально проміряємо, подивимося, як воно працює, як воно, як воно функціонує. Загальний габарит скриньки 345 мм, глибина 270 мм, але як бачив, вона от такого плану. Під таким скосом зроблено. Випустив такі бортики, ну і тут бортики. Ну, таки специфічно зробив форму скриньки. Імпровізував, так би мовити. Сама скринька зроблена з липи, покрита масловоском від фірми Edelweiss. І руки також зроблені з липи. А серце, як би ви думали, з чого? Серце зроблено з горіха. Дуже цікавий. Дуже цікава текстура. Так, ну що ж, висота. Висота у нас 125, ну майже 130 мм. Ну і тут бортики виступають десь на 7-8 мм, майже 10. Ось так відкривається, тут завісики прикручені. Ну і тут всередині бачимо, є такий шкантик, він 6 мм діаметром, і тут така дирка. Всередині розмір 315 мм, і тут 205 мм. Висота 75 ось тут. Ну, бачимо, воно йде під скос, таким під кутом. Відповідно, я так розрахував, щоб вся композиція тут поміщалася. Бачимо, цей отвір наскрізний. І ось там стає. І серце також тут має шкантик 6 мм діаметром. Ось таким чином. І закриваємо. І все гарно. Не баламкається, як то кажуть, і все гарно тримається. Вийняли, поставили. Так, руки, ну тут руки в такому межах формату А4. Товщина заготовки була 40 мм. Ну я не хотів, щоб це було грубо, щоб воно було якесь максимально таке витончене і делікатне. От, там у нас склеєна дошка. Ось. Ну, серце також зроблено з горіха. Горіх такий дещо якби виглядає, ну, сам по собі він такий підгнивший чуть-чуть, але має дуже гарну текстуру під маслом. Ну і вирізав тут ось такий вузол, морський вузол об'ємний. Ось. Вставляється і все це. Ну, тут напис 10 літ дружби дорогому брату. Напис робив фучиком, написав просто олівцем і вирізав. Ще хочу додати, що взагалі такого плану роботи, як от руки, так, робив перший раз. Тобто, ну я кажу, я проліпив одну руку. Також, ну досить складно, я вам скажу, частини тіла, при тому, що ми маємо
руки завжди перед собою, ну але є специфічний такий підхід до цього. В принципі, проліпив, почав взагалі-то вже різати заготовку, але мені взагалі-то з другої заготовки почав, бо з заготовці одній виліз сучок, ну а хотілося, щоб це були чисті руки. І що скажу, прийшлося другу заготовку робити. Зараз покажу. Серце, розмір, габарит 130 мм. Ширина, довжина теж 130, ну товщина тут така досить грубенька, майже 60. Оце попередня заготовка, яку я почав різати. Ну ніби склеїв, ніби все окей. Але отут, бачимо, вилізла чорнота така. Ось тут і ось тут. Ну тут можливо ще би зрізалося, але тут би вже не зрізалося. І прийшлося виклеювати іншу заготовку. Ще раз дякую за замовлення. Ну а тим, хто хоче побачити трошки більше, ніж зараз побачили, сам процес виготовлення, пропоную додивитися це відео до кінця.